Негода, яка тижнем раніше вирувала на Західній Україні, зостала по собі зруйновані дороги, мости, берегоукріплення і людські обійстя. На Закарпатті від стихії потерпіли 20 населених пунктів у 9 районах. Найбільше постраждали Рахівський, Тячівський, Хуський та Міжгірський райони. Рясні дощі затопили 500 дворогосподарств і майже 100 гектарів пасовищ. Паводкова хвиля пошкодила 30 автомобільних доріг комунальної власності і 4 ділянки на шляхах державного значення, 2 підвісні мости, 8 мостових переходів і 3 дерев'яні конструкції. Повністю зруйновано 6 підвісних мостів і 15 переходів. У водному господарстві зруйновано 26 об'єктів. За попередніми підрахунками, на ліквідацію наслідків потрібно щонайменше 176 мільйонів гривень. Це виключно тільки державна, комунальна і місцева власність, пов'язана з шлюзами, з дамбами і з дорожньою інфраструктурою. Крім того, мости, які з'єднують населені пункти невеликі. І зараз йде оцінка в рамках комісій органів місцевого самоврядування. Шкода, яка була нанесена приватним домогосподарствам, також мусимо включити їх в відшкодування, в фінансування. Регіональна комісія ТБНС визнала червневий паводок надзвичайною ситуацією обласного масштабу. Відповідні документи направлять до Кабінету міністрів України. Там же, у столиці, проситимуть гроші на відновлення інфраструктури. Водночас негода і зруйновані дороги на Закарпатті не завадили провести зовнішнє незалежне оцінювання за графіком. Переклали маршрути, які були пошкоджені або завалені відповідною водою і сумішю гравієвою. І без зупинки, без запізнень всі випускники досталися тих 53 пунктів, які були визначені. Нині пошкоджені ділянки відбудовують силами місцевих лісгоспів. Сполучення із відрізаними селами відновлено. Районні комісії продовжують підраховувати збитки на місцях.